1000 за вакцинацію. Від сьогодні у дії можна подавати заявки на отримання грошей за подвійне щеплення. Сісти за стіл переговорів. Південна Корея, КНДР, США та Китай планують покласти край корейській війні. Країна, якій є чим здивувати. Чи зможуть курорти Кенії скласти конкуренцію єгипетським та турецьким? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході 49-річний лейтенант підірвався на боєприпасі. З тяжкими пораненнями його доправили до лікарні. Вже у шпиталі медики з'ясували, що це була пластикова дистанційна міна. Використання такої зброї заборонене не лише Мінськими угодами, а й міжнародними конвенціями. У штабі ООС проведуть розслідування, а зібрані матеріали разом з осколками боєприпасу передадуть міжнародним наглядовим організаціям. За добу ворог 4 рази відкривав вогонь по українських укріпленнях, поблизу Талаківки цілив із протитанкових гранатометів, а біля Кримського накривав із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь і так вгамували противника. У разі нового російського вторгнення Кремлю доведеться дорого за це заплатити. Про це йдеться у спільній заяві держав Великої Сімки. Саміт глав МЗС країн відбувся напередодні у Британії. Значна частина зустрічі була присвячена обговоренню ситуації на українському кордоні. Країни закликали Росію до деескалації та поваги міжнародних зобов'язань, зокрема, прозорої військової активності. У Кремлі анонсували нові перемовини Байдена та Путіна щодо України. Через агресивні дії Росії європейські міністри закордонних справ обговорять нові санкції проти Кремля. За даними агентства Deutsche Presse, дипломати зберуться пізніше сьогодні у Брюсселі. Очікується, що Євросоюз вперше запровадить обмеження проти приватної військової компанії Вагнера за її діяльність у Сирії, Україні та Лівії. Зокрема, через порушення там прав людини. Також у санкційний список потрапили 3 енергетичні компанії. Україна не покладається на саму лише міжнародну дипломацію і продовжує посилювати боєздатність свого війська. Науковці та інженери день і ніч працюють над новими унікальними розробками. Своїми враженнями від знайомства з ними поділиться Ігор Левинок. Ось він, український аналог знаменитого «Байрактара» – ударний безпілотник «Сокіл-300». Розробка державного конструкторського бюро «Луч». Ладен вражати цілі високоточними керованими ракетами. І це ліпше за спроможності турецького дрона. Ми пропонуємо ракети-вертольотні, які розроблені і, в принципі, можуть примінятися і серійно производитися. Вони краще, ніж бомби, які стоять на «Байрактарі». Український «Сокіл» швидший, потужніший і може піднімати удвічі більшу вагу, ніж «Байрактар». Дальність ураження ракетами – до 10 кілометрів. А це ще одна унікальна українська розробка – безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор». Літак-розвідник, малопомітний, з чудовою аеродинамікою, захищений від систем радіоелектронної боротьби, здатен підніматися на 3 і заглиблюватися до 50 кілометрів у ворожий тил. Апарат із суперсучасними камерами і сенсорами передає якісне відео і вдень, і вночі. Може коректувати вогонь артилерії. Ви не бачите, за лісом іде танкова колона або бронетранспортери. Він летить і не бачить теж їх. Вони або стоять замасковані, гріють двигуни. Він пролетів і визначив, де вони стоять, і координати їх передав. Силові підрозділи України вже отримали близько 60 спектаторів різних модифікацій. Зброя, на яку українська армія і флот покладають великі надії. Комплекс крилатих ракет «Нептун» застосовується як система берегової оборони. Торік цю розробку Державного конструкторського бюро «Луч» взяло на озброєння українське військо. І вдосконалення ракетного комплексу продовжується. Окрім серійного виробництва, цю зброю навчать працювати з повітря, води та знищувати не тільки кораблі, а й наземні цілі. Комплекс оснащений ракетами, максимальна дальність яких майже 300 кілометрів. Анатомія, боєголовки і носія не мають аналогів. Ракета легко розшукує ціль на морі.
цьому році Міністерством оборони і Збройними силами України передбачено ряд заходів по реалізації ракетної програми, якою, зокрема, передбачається комплектування 2-го дивізіону ракетного комплексу «Нептун». Тож Україна має значні можливості, щоб створювати зброю протидії, посилювати власну армію і тим самим стримувати ворога. Ігор Левинок, Богдан Савруський, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Верховна Рада може переглянути оборонний бюджет на наступний рік, зокрема, передбачити додаткові витрати на переозброєння української армії. А про це заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук в інтерв'ю «Інтерфаксу». Він наголосив, що обороноздатність держави – це пріоритет та базова потреба України. Тож нардепи можуть ще проголосувати за зміни до держбюджету. На думку міністра оборони Олексія Резнікова, витрати на озброєння української армії потрібно збільшити у 10 разів. Поки що на оборону у кошторисі країни на наступний рік заклали 133 мільярди гривень. І це рекордна сума за весь час незалежності країни. Сьогодні ввечері «Слуги народу» зберуться на засідання фракції. Депутати монобільшості планують узгодити законопроекти, які мають винести на поточний пленарний тиждень. Вони стосуються медреформи, публічних закупівель та оподаткування доходів від азартних ігор. Крім того, нардепи хочуть заслухати звіт голови комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Скандального заступника міністра МВС Олександра Гугілашвілі звільнили з посади. Про це повідомили низка ЗМІ, посилаючись на власні джерела в уряді. Днями на блокпосту в Краматорську Гугілашвілі влаштував розбірки з правоохоронцями, обурився, що ті його не впізнали і зупинили для перевірки документів. Там було все – і погрози, і лихослів'я. Кадри одразу стали вірусними. У ситуацію втрутився голова МВС Денис Монастирський, пообіцяв службове розслідування. Президент закликав Кабмін звільнити Гугілашвілі без усіляких перевірок. Згодом у мережі з'явилось ще одне схоже відео. На ньому скандальний посадовець лає столичних патрульних, які зупинили його автівку за порушення. Я просто вам не понравилось, що я перевернул ваше служебное удостоверение, посмотрел, что оно реально не напечатано. Что с тобой? Я тебе объясню, Вася, что я не считаю знаю, неправильно. Честно, не знаю. Я считаю неправильно, что ты не знаешь заместителя министра внутренних дел. Извините. В лицо. Но сейчас ты уже понял, что я заместитель министра. И телефон на тікав від поліції і збив 4 людей. У Луцьку 16-річний хлопець катався з друзями на батьківській автівці, коли підлітків почали наздоганяти патрульні. Водій не впорався з кермуванням і на великій швидкості вилетів на тротуар. ДТП сталося біля пішохідного переходу. Постраждали 3 дорослих і дитина. Жінку з важкими травмами доправили до лікарні. Після наїзду на людей водій автівки та його пасажири намагалися втекти. Усіх затримала поліція. 4 потерпілих, всі вони доставлені в Луцьку міську клінічну лікарню. Був водій, 2 пасажири, наразі всі затримані, попереднього неповнолітні. 5 поліцейських потрапили до лікарні у Харкові. Правоохоронці викликали жителів одного з спальних районів, щоб ті припинили бійку між молодиками. Та хулігани не тільки не підкорилися вимогам поліції, а й кинулися з кулаками на патрульних. Також застосували газові балончики. Врешті нападників знешкодили, 7 із них затримали. Хворих на ковід поменшало, кількість заражених коронавірусом за вихідні істотно нижча, ніж фіксували серед тижня. Напередодні небезпечну інфекцію підтвердили у близько 4000 українців. Одужали удвічі більше людей. 188 хворих померли від ускладнень. Найгірші показники поширення ковіду у Києві, на Одещині, Волині і Дніпропетровщині. Від початку вакцинальної кампанії в Україні імунізували майже 12,5 мільйонів людей. Третє щеплення проти ковіду незабаром почнуть робити українцям. Відповідний наказ уже сьогодні має підписати міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він наголосив, що йдеться саме про додаткову дозу, а не бустерну. І колотимуть її насамперед людям із зони ризику, пацієнтам, які перенесли трансплантацію, ВІЛ-інфікованим тощо. Сьогодні я підпишу наказ, який схвалить позицію Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики та дозволить вводити додаткову дозу вакцини від ковід. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я
наприклад, імуноскомпрометовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин загальній популяції. 1000 за вакцинацію від сьогодні. У додатку Дія можна подавати заявки на отримання грошей за подвійне щеплення. Реєстрація триватиме до 29 грудня, а самі кошти мають нарахувати вже з 19-го. Щоправда, на віртуальну банківську карту, яку також треба заздалегідь оформити або онлайн, або у відділенні. Міністерство цифрової політики оприлюднило відеоролик із порадами. Переконайтеся, що в застосунку є зелений ковід-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги», знайдіть послугу «Є-підтримка», виберіть для виплати карту «Є-підтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Витратити ці гроші можна буде на послуги бізнес, який найбільше постраждав під час пандемії – кінотеатри, музеї, спортзали, залізничні та авіаквитки в межах України. Отримати обіцяну 1000, нагадаю, можуть лише повнолітні, повністю вакциновані громадяни. І поки що лише ті, хто зареєстрований у Дії. Щоб виконати обіцянку президента і видати людям заохочувальну 1000, з бюджету виділили 8 мільярдів гривень. Щоправда, в уряді ще не вигадали, як виплатити гроші тим українцям, які не мають Дії і смартфона. До Іраку вже повернулися понад 3,5 тисячі мігрантів, заявили в МЗС країни. Для цього організували 9 авіарейсів. Майже 4 сотням нелегалів довелося видати нові паспорти замість втрачених. Раніше іракський уряд виділив понад 200 тисяч доларів на повернення своїх громадян, які застрягли на кордоні Польщі та Білорусі. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу надати притулок усім біженцям, які вже потрапили на польську територію. Готові завершити війну. Південна Корея, КНДР, США та Китай планують покласти край корейській війні, яка тривала з 1950 по 1953. 70 років тому сторони так і не уклали мирову угоду, тож формально наразі перебувають на етапі перемир'я. За словами президента Південної Кореї Мун Дже Іна, лідери чотирьох країн неофіційно домовилися оголосити про завершення протистояння, та напруга у відносинах КНДР з США поки заважає сісти за стіл переговорів і врешті укласти декларацію. Десятки загиблих і масштабні руйнації на середньому заході Америки. За один вечір вирували 30 торнадо. Наслідки катастрофічні, збитки і число жертв поки що оцінюють. Оцінити складно. Людей досі шукають під завалами. Більше про стихійне лихо розкаже Катерина Кравець. Сотні зруйнованих будинків, десятки загиблих. Такого в Америці, яка часто потрапляє під удар стихії, не бачили давно. За один вечір п'ятниці лише за кілька годин на середній захід налетіли майже 30 торнадо. Ось це невелике містечко на 10 тисяч людей Мейфілд у Кентукі стало основною мішенню. Тут руйнації наймасштабніші і найбільше жертв. На тамтешньому заводі свічок обвалився дах, і під його уламками загинули щонайменше 70 людей. 40 вдалося врятувати. Сама будівля розтрощена вщент, так, наче упала бомба. Це найсмертоносніші смерчі, які коли-небудь вирували в Кентукі. Ми втратили своїх громадян. У нас офіційно підтверджено понад 70 загиблих, але насправді їх може бути більше як сотня. Реанімація Мейфілда стала справжнім викликом і для людей, і для влади. У містечку, крім заводу, зруйновано житлові будинки, і ще поліційний відділок та пожежна частина. Майже кожен із жителів щось втратив, а у всьому штаті десятки тисяч людей залишилися без води та електрики. У Кентукі надзвичайний стан. Я й гадки не мав, що ураган вдарить так сильно. Думав, ну підніметься вітер і все. Але щоб таке, ніколи цього не було. Будівля суду зруйнована, все розтрощене, все наше містечко. У мене був ресторан цілих 38 років. Сімейний бізнес, який залишився після батьків. Тут працювали мої діти, а тепер нема нічого. За даними ЗМІ, в Іллінойсі під час торнадо зникли двоє дітей. Пізніше їх знайшли у ванні. Припускають, що її винесли з будинку буревієм. В іншому місті через сильний ураган зійшов з рек потяг. Джо Байден заявив, що уряд зробить усе, щоб допомогти районам, постраждалим від торнадо.
Я від самого початку ретельно стежу за ситуацією. Я на зв'язку з очільниками штатів, які постраждали від стихії. Це Арканзас, Іллінойс, Кентукі, Міссурі та Теннессі. Нинішні торнадо стали одним із найпотужніших в історії нашої країни. Збитки від стихії наразі оцінюють та продовжують шукати зниклих безвісти. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Величезні плантації троянд, кави, чаю, сафарі з левами, жирафами та леопардами. А ще екватор, на якому серед тропічних пустель та саван розкинулися гори зі справжніми льодовиками. Країна, якій є чим здивувати, Кенія. Чи зможе вона стати конкурентом такому популярному взимку Єгипту? З Кенії повернувся наш Станіслав Кухарчук. Його враження далі. Прямі рейси до Кенії з українських аеропортів запустили нещодавно. Наш літак сідає лише в Єгипті на швидку дозаправку. Переліт над Африкою – це вже початок знайомства із континентом. Ледве перетинаємо кордон Кенії, в поле зору одразу потрапляє найвеличніша гора Африки – Кіліманджаро. Ще півтори години – і ми в аеропорту Момбаси. Yes. Уже зранку на вулиці спека понад 30 градусів. На перший погляд, Кенія майже нічим не відрізняється від інших туристичних країн. Колишня британська колонія, тож тут дві офіційні мови – суахілі та англійська. У спадок від колонізаторів кенійці отримали ще й правосторонній рух. Але не правила й дисциплінованість. На магістралях хаос. Африканці їздять, як кому заманеться і як кому зручно. Тому наш гід Сергій радить винаймати таксі для подорожей, особливо у великих містах. Це значно безпечніше, аніж самому сідати за кермо. Навстрічу може вискочити що угодно, від корови до кози до куриці. І в цьому вся печаль вождення. Але вже на узбережжі негативні враження від доріг змінюють позитивні емоції від прийому в готелі. Туристам кенійці раді завжди, бо понад 30% бюджету країни наповнюється з гаманців-відпочивальників. Східна частина Кенії омивається екваторіальними водами Індійського океану. Саме він, немов магніт, вабить до себе туристів. Узбережжя Момбаси зачаровує білосніжним піском та райськими пейзажами. Щоправда, кенійські пляжі доволі специфічні. Двічі на добу океан то відходить від берега, то знову повертається. Аби не підлаштовуватись під припливи і відпливи, купатися ми виїжджаємо на катері. Ближче до обіду африканське сонце стає нестерпним. Тому перед подорожжю екіпаж судна запасається прохолодними напоями та льодом. Кенійські порти і причали зазвичай облаштовані в затишних бухтах подалі від океану. Від величезних хвиль їх захищають природні рифи. Наш капітан Мухаммед веде катер саме туди, як він сам називає, до свіжої води. Це бухта просто з солоною водою. Завдовжки 3 кілометри, океан туди. Але через великі хвилі Мухаммед не наважується виходити у відкритий океан. Тому першу екскурсію проводить нам у затишній лагуні. Ну, водичка тепленька, але вона значно солоніша за морську. Океан немов перше побачення з Кенією, а вона знає, як у себе закохати. Станіслав Кухарчук, Вадим Ривун із Кенії, телеканал «Інтер». Санта-Клауса не існує. Саме через таку заяву італійський священнослужитель потрапив у скандал. Єпископ Антоніо Стельяно під час релігійного заходу на Сицилії не лише заперечив існування чарівного дідуся перед дітлахами, а й додав, цитую, «червоне вбрання йому вигадали для реклами». Ці слова засмутили дітей, розлютили батьків, вони почали гніватися в соцмережах. Римо-католицька єпархія італійського острова вибачилася за інцидент. Мовляв, священник нікого не хотів образити. Навпаки, намагався підкреслити справжнє значення Різдва і нагадати, що за гостинці відповідає Святий Миколай.
Сьогодні день Андрія Первозванного. Це свято не минає без традиційної української страви – вареників. Кажуть, що нині вони смакують по-особливому, та ще й бувають із сюрпризами. Зазвичай їх ліплять на вечорницях. Наші кореспонденти з Рівненщини знайшли село, де досі шанують ці традиції. Їдуть під водою та співають. Так у селі Нова Мощаниця, що на Рівненщині, місцеві жителі збираються на вечорниці. На Андрія, розгулялася завія, снігом поле замітає, гостей в хату запрошає. Ходіть, заходьте, заходьте. Хто ще з Лібочком? Я така рада. На дворі морозець тріщить, а в хаті грубка вже горить. У теплій світлиці господині беруться готувати основну страву свята – вареники. Ліплять їх з сиром, картоплею, капустою та солодкою начинкою, а кілька вареників обов'язково сюрпризом. Вложили хто що, хто цукор, хто перець, хто там чесник, горішка. Чи копійку, чи горішка. Ну і це вважалося, кому який попаде вареник, то таке буде його життя на наступний рік. Вечорниці на Андрія, каже господиня оселі Галина Валер'янівна, то данина традиція. Жінки згадують, як колись у їхньому селі святкували весело і гучно, а ще обов'язково ворожили. Прикликали собачку, напекли пампушок, наскладали на лавочці, на маленький. Приходить собачка, тако побіг, понюхав. Ну, ми думаємо, що по порядку буде хапати, а він ні. Перше твоєї свекрухи взяв, потім моя вже подружка, а я вже третя. Мою третю взяв. І так ми запам'ятали, і дійсно такі прикмети збуваються. На вечорниці заміжні жінки обов'язково покривають голову хустками та вбираються у вишиванки. Їх дістали з бабусиних скринь. Обов'язково сорочка була вишита на рукаві, на отут горловина, і ось тут обов'язково на манжетці була вишивка. Три городи обсадила, три городи обсадила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. За співами й вареники доварилися. Милі гості, просим сісти, варенички будемо їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Їжте, ну їжте. Рівненські господині переконані, що бути щасливим наступного року потрібно обов'язково поласувати варениками на Андрія. Бо у це свято традиційна українська страва набуває особливого смаку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Аматор чи професіонал – неважливо. Турнір «King Cup» цьогоріч вже вчетверте прийняв усіх охочих. До Києва приїхали понад 80 учасників. Умови змагання незвичні. На одному корті боролися за перемогу і міжнародні майстри, і любителі. Зі спортсменами поспілкувався наш Кирило Воронко. Турнір King Cup – один із наймолодших, але все більше набирає популярності. Змагання відбувається у форматі Pro-Am, тобто в кожній команді професіонал і аматор, а грають двоє проти двох. Большое количество профессионалов собрано в одном турнире. Обычно они по разных турнирах все разъезжаются, а здесь такое количество. Это здорово для зрителя. Я рад, что мы собрали 42 пари. Це максимально сьогоднішній день для нас. Професіонали не можуть грати в одній парі. За умовами тільки змішані команди. Утім, зацікавлені в чемпіонатах і аматори, і зірки тенісу. Більше спосіб провести час. Тут, в общем-то, всі люди, які мають відношення до тенісу, всі друг друга знають. Така велика сім'я тенісна. Тут ти граєш багато у сітки. Тобто це добре і для одиночного розряду, і для парного, тому що ти практикуєш свою гру сльоту часто, ти практикуєш подачу. Костянтин – підприємець. Тенісом захоплюється близько 20 років. Для нього цей спорт вже просто потреба в житті. Навіть здобув нагороду – найкращий гравець-любитель турніру. Це награда, насправді, для мене важливіше, ніж перше місце. Це залежність. Це людина, яка заходить в цю історію, дуже важко сюди вийти. Така життя, якби така. Емоціональні качелі, які дають серйозний толчок і мотивацію, мабуть, просто для життя. У змаганні вже навіть з'явилися свої фаворити. Андрій та його партнер вигравали неодноразово. Сьогодні
Почти все игры были полуторачасовыми. Пришлось физически непросто, но старались держаться до конца. Тем более с партнером уже играем с перерывом уже, наверное, лет 5 или 6. Призовий фонд чемпіонату – 300 тисяч гривень. Усього 12 призових місць. Тож гроші розділили між переможцями. Наступного року організатори планують провести ще 4 турніри. Один з них – в новому форматі. Открою секрет, один из которых будет формата битва регионов, так называемая, когда город будет выставлять свою команду, пока еще не знаем, в каком количестве участников, игроков, возможно, будет 4-5, и будет, они между собой будут искать победителя, кто сильнейший. Кирило Воронко, Юрій Романюк, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.